Чайок ми вирішили зранку попити і розповісти вам про те, що виявляється відтепер. Клуби знайомств стали дуже серйозні. В фільмі я вспомнив просто карти, деньги, два стола, по-моєму, отак от фішки були і печеньки, вони одинакового розміру. Просто вони в клубі сиділи і грали в карти. А є клуби, де люди не грають в карти, а займаються більш інтелектуальними речами. Інтелектуальні бесіди. Там, колега, ви не знаходите, що останні котировки... Доу Джонса якийсь. Індекс. А потім приходять в цей клубі ввечері і кажуть, боже, коли вона казала про політику, у неї так світилися очі, що я закохався. Відтепер клуби знайомств вирішили деякі, що людей не хвилюють якісь там зовнішні фактори, їх хвилюють сіра речовина у мозку. Да. І тепер вони на цих клубах знайомств, на цих зустрічах інтелектуали, спілкуються. Інтелектуали, да. Взять, к примеру, нас. Ні, да. Ні. Да. Інтелектуали, вони, оказывается, як вияснили учені, дуже застенчиві і не можуть знайомитися з людьми, відповідно, не можуть производить потомство вследствие своей неконтактности. Не, они не могут, как обычные, знакомиться там, на танцах, знаете, в кино. Вот, поэтому они знакомятся вот так, в таких вот клубах по интересам. Типа, у них мысль такая, пойти познакомиться с хорошей девушкой или с парнем. Да. Или еще чего Но хуже. Вы не пугайтесь, вот. Поскольку это происходит в Лондоне. В Лондоне, да, это популярно. В Киеве еще не сильно выдыхайте, популярно. Выдыхайте, бабушка. Да.